Брітні Спірс уже полетіла далі маршрутом свого турне Європою, а її досі не можуть забути в Україні. Без макіяжу, зачіски та сценічного образу вона прогулювалася київськими вулицями. Незірковий вигляд співачки ТСН особливо взялася дослідити. Ганна Бока продовжить. Актори, співаки і світські левиці – вони дефілюють не лише на червоних доріжках, а й виходять за хлібом, шкарпетками, на ранкову пробіжку, і навіть тут вони під прицілом преси. Проте завжди пам'ятає Кім Кардаш'ян. Не дає шансу папараці і Вікторія Бекхем. Українські ж зірки не всі такі ретельні. В основному шопимося десь за границею, а обычно це джинси, кросівки, і там собі вполне ми це можемо дозволити. Злитися з натовпом, зробити так, щоб тебе ніхто не впізнав. Саме так днями зробила і Брітні Спірс у Києві. Це аматорське відео. Хрещатиком іде дівчина у червоному плащі, в зимових угах, без зачіски і без сонцезахисних окулярів, які хоча б трохи сховали обличчя без мейкапу. Дехто її не впізнав у день на вулиці, а багато хто ввечері платили до $1000, аби потрапити на її концерт. Я вважаю, що непозволительно звезді появляться в такій обуві. Ти приїхала своїм мировим турне, плюс по всьому ти появляєшся у всіх на виду. Я вважаю, що це, як мінімум, неуваження к людям. Розтягнута ця майка, алкоголічка, плюс ко всьому цей красний этот плащ, який безформений, плюс ко всьому ця сумка наперед. Це говорить о том, що, знаєте, як жінки на базарах, які завжди для того, щоб їх не обокрали, вони завжди все ставлять как бы наперед. Її лук на віддихі відповідає цьому віддиху і шопінгу. Вот. І доволі таки американський стиль, свободний, простой. Від дизайнерів ТСН особливо вирушає на один зі звичайних столичних ринків, щоб одягнутися як зірка. Добрий день, а у вас є уги? Уги? Так. Є. Це 450. Добрий день, а у вас уги є? Є. Бачу рожеві. А є коричневі? Нам треба такі, як у зірки. Зайчонок, ні, таких ні. Ну, буде попозже. Раз у зірки є, значить, у нас буде скоро. А в яку ціну ваші? Торгуйтесь, починаємо з 600. О, коричневі, коротенькі, як у Брітні. А скажіть, а ми ледве знайшли отакі уги. Вони вже в цьому сезоні не актуальні, щось так мало на ринку? Актуальні будучи. Взуття вибрали, тепер шукаємо плащ. 360 гривень такий. У вас є щось з погонами? Бачите, а тут з погонами? О, да, є. Але тут тепер комірець не такий. Штанці було знайти найлегше, але і тут зірка в тренди не вписалася. Взагалі зараз більше купують кольорові. Як у зірки є. Для каналу 1+1 зробимо скидочку. Щоб одягнутися як зірка, ми потратили майже 700 гривень. Утім, жодна з українок моє вбрання не оцінила. Вам подобається? Ні. Чому? Ну я не... Ну, я люблю взагалі класику. Червоний і теракотовий не пасує. Колхоз, совхоз, дівчинка. Ганна Бока, Максим Шинкаренко, ТСН особливе. 1+1.